Зустрічайте сову Ірину зі своїм сонячним варенням. Доброго ранку! Добрий ранок! Так, давай 5. Оп, сідай, будь ласка. Як справи в тебе? І відразу показую, що принесла. Я прийшла до вас з варенням. Це сонячне варення. Так, давайте одразу покажемо так на камеру. Давай, це я заберу. Так, я відразу читаю етикетки і відразу будемо про це говорити. Сонячне варення, джем, томати плюс перець, чілі. Сонячне варення, желе, полуниця плюс шампанське. Ну, досить такі оригінальні складові цього того джему і варення. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі до цього дійшла? І що таке сонячне варення? Сонячне варення – це така моя, ну, скажімо так, умовна назва, да? Яка може колись стане там торговою маркою. Це варення, яке я готую з любов'ю і натхненням для своїх солодкоїжечок. Багато поціновувачів твоєго варення – желе і джему? Ну, я думаю, що їх могло би бути більше. Це в основному мої друзі, мої знайомі, ті, хто дізнався про сонячне варення, чи з соцмереж, чи з наших ярмарок хмельницьких. Так, я знаю, що тебе зустріла Наташа Мазурик, наша колега на ярмарці «До Дня Європи» присвячена, так? Так. Що ти там робила і що виставляла? Я взяла участь у фестивалі рестораторів. Там була умова, так як це День Європи, представити якусь одну з країн. Я обрала Францію, прикрасила свій стіл в такому французькому стилі, Прованс. Ось, і провела дегустацію. На цю дегустацію я взяла... Ну, оригінальні варення. Чому? Тому що людей так цікавіше заманити. Да, зацікавити. Було певне варення. Круто. Просто мені цікаво, я читаю назви на цих варенях, я не розумію, як воно може бути солодким. Томати з перцем чілі, як воно може бути солодким. Певне варення. Давайте людям розкажемо, що таке варення взагалі. Тому що в мене в голові варення, воно там двох видів. Це там з полуниці. І з абрікоса. І з абрікоса, там двох-трьох. Для мене все, що варення, це просто воно бабушка вдома закрутила і в банку поставила. Купа цукру, зварена з фруктами. Що таке варення взагалі? І звідки там його коріння росте? І трошки людям більше інформації про варення. Варення – це заготовка, так, на зиму. Уварюються фрукти з цукру. Ну, основна, так, маса фрукт. В різних країнах взагалі, ну, різні традиції. І не можна сказати, де вперше... Почали варити так варення, тому що проблема зберегти урожай була завжди. Яка проблема в тому, щоб зберегти пиво? Мені цікаво, чому варення з пива? Ну, псується, так. Це серйозна проблема, як зберегти пиво. Ну, це швидше, мабуть, такі, як це сказати, фантазії. Фантазії, кулінарні експерименти. Ось, і... З чого завгодно можна варити варення, навіть з мрії. Поки в нас була перерва, ми мали змогу поговорити про те, що є варення, джем, желе і конфітюр. От мені завжди було цікаво, я просто бачила, що варення завжди продають от в таких от банках. Ну завжди, ну переважно великий, а конфітюр в малесеньких. Яка різниця і чому? Там якась концентрація смаку зовсім різна. В чому вони відрізняються? Ну, європейці взагалі люблять більш густе варення, так? Ну, тобто от... Якщо називати все це варенням, більш густе і додають пектин чи інші жилюючі додатки. Вони натуральні, так. Воно не стає від цього якимось хімічним, реактивним чи ще якимось. Воно натуральне. Вони люблять до сніданку, намастити на круасан чи на багет. І тому в них традиції такі, що воно має бути густим. В нас звикли варити варення таке, як в сиропі, ягодки окремо. Сиропчик прозорий, тобто все так гарно виглядає. Джеми – це як розварене, густе варення, може бути. Тобто, насправді, назва не настільки важна, важливий смак. Якому саме ти надаєш перевагу і з чим ти саме більше працюєш? Ну, я працюю з ягодами, фруктами по сезону, а сама надаю перевагу, з дитинства найбільше люблю абрикосовий джем. І смородини. Круто. Скажи, будь ласка, як ти взагалі дійшла до того, що можна зварити з пива, варення, додати шампанське? Чому саме такий шлях ти вибрала, тернистий? Чому з домішками алкоголю? Ну, це ж не все. Томати ще... Ні, ну ми ж зараз говоримо про шампанське і про пиво. Ну, так. Чому саме такий алкоголь? Ну, дивіться, це дві різні історії, так? Ну, наприклад, полуниця. Ну, що, ну, чим здивувати полуничне варення, так? А полуниця і шампанське – це класик.
полуниця і базилік – це теж класика, так, в салатах ми вже, угу. ми вже їмо такі салати, це не так, як 20 років назад тільки олів'є було зараз. Ось, і я вирішила, ну, додати шампанське. Спробували, ну, сподобалось таке варення. А з пива – це вже друга історія. Чому ми побачили десь, чи в інтернеті, чи десь подругу побачили. Рецепт? Не рецепт, ні. Пивний джем чи щось таке. Вона каже, о, а ти можеш таке зварити? Я кажу, ну я зварю, ти будеш їсти? Вона каже, так. Ну, я вирішила спробувати. Я кажу, я варю на свій смак, на свій. Угу. Тобто я не використовувала ну, нічих рецептів. Це, ну, якби, рецепт свій. Угу. Ще поточку того. Яке пиво використовували? Місцевих виробників живе пиво. О, будь ласка. Світле чи темне? У нас нема я темне. Я використовувала два пива. Темне і карамельне. В Хмельницькому там пива нема. Це маленька. Броварня. Маленька броварня. Ага, ага, ага. Так. Понятненько. Це не бутильоване. А оце от варення, яке має домішки алкоголю. Ну, зрозуміло, що під час термообробки весь спирт випаровується, там взагалі його нема. Дітям його можна їсти? Дітям можна, але я ну, сильно маленьким не рекомендую. Тому що взагалі не всі діти люблять спеції. Не всі, я часто алкоголь поєдную зі спеціями. Угу. Не всі діти ну, взагалі цей от присмак, так? Тому що коньяк залишається, він настільки відчутний. З коньяком також? Так. Ну, угу. Вишня з шоколадом і коньяком – це взагалі класика. Тобто це от цукерки, воно смачніше, ніж цукерки. Ну, угу. Це точно. От просто наскільки баночки вистачає саме от в вашій родині? Я розумію, що всі, напевно, люблять поїсти солоденького зранку. Довго ви з'їдаєте отаку от баночку? І які надаєте перевагу? От саме те ми зрозуміли – смородина і абрикос. Діти що їдять? Діти полуничне, угу. без цілих ягідок, такі, як джем. Вони навіть англійською говорять, угу. що дай мені хліб з джемом, будь ласка. Ось, а чоловік більше любить персик, персикове варення шматочками. Я не знаю, наскільки. Ну, на день би, може, вистачило. Якщо хотіти запитатися, варення, вони всі солодкі? Тож варення все солодке. Я вже так. Також вже спеціально переписувала. А чого не може бути воно не солодке? Якщо ми додаємо багато спецій, ми додаємо без всього нереального. Ні, ну воно може бути кисле. Будь ласка. Ну, тобто солодкий смак однозначно присутній, тому що ми не зваримо без цукру, варення не буде. Це вже угу. не буде називатися. Угу. Це, ну, можливо, якісь дієтичні види, але це... Просто я читаю не от, не оце так. от, от томати і перець чілі. То, наскільки розумію, воно і пече, і солодке, так? Ну, це не дуже гостре. Угу. Перець чілі, він, ну от коли ви так його їсте, він гострий, да, він пече. А в варенні він в кінці, такий післясмак, він відкривається теплотою. Угу. От така теплота зігріваюча. І от людина пробує, в неї обличчя міняється, так, часто. Ну, дуже. Дуже сильно міняється. Очі на лоба не вилазить. Скільки в тебе рецептів всього є, як ти часто їх змінюєш? Ну, нема рецептів. Ну, скільки ти вже видів зварила, скажімо так? Ну, от я варю. Так, пробую да, себе третій рік, ну, щороку близько 30 видів, угу. і ну, дві третини я не повторю. Не тому, що вони там не вийшли, не, там, чи не продались, угу. а просто ну, хочеться спробувати щось інше. Найекстравагантніше, що ти додавала варення, окрім вже зрозумілої, от наявних таких прикладів, що ще ти додавала? Ти розказав мені в перерві, що кавун, з кавуна варила. З кавуна варила. Ні, ну саме... Таке-таке з чого? От, ну, це, ну, я, мабуть, варила з кропиви. З кропиви? Ого. Пече язик? Чи ні? Ну, а який смак? Кислий? Ну, просто я от хочу зрозуміти. Трав'яний. Трав'яний? Трав'яний, квітковий. Добре, а от, з іншої сторони, мрія, що зварити варення? От такого, щоб можна було взяти, тако наварити. Кастрюлю здоров'яну, тако, щоб аж всіх пригостити на всьому районі. З авокадо? З жолудів. З жолудів? Ні, ну от є екзотичні фрукти, які в нас, наприклад, взагалі uh-huh. не присутні, так? То от хотілося б з них спробувати, ну не відрами. Бо таке варення, воно не вариться відрами, воно вариться там, на 5-10 баночок. Тобто от чим менше об'єм, в якому ти вариш варення, uh-huh. тим воно смачніше. Тому, можливо, не всі люблять те варення, яке варилось у таких тазиках. Uh-huh. Ще запитання таке. Наскільки популярним зараз є варення домашнього виробництва? От в Хмельницькому, Хмельницькій області. Бо наскільки розумію, що Західна Україна там вже цим всім кишить. Там вже його вже море то все, вже як називається крафтове виробництво, да? Так. Крафтове виробництво. І от вже безліч там і що хочеш, від пива, варення, хліб і Хмельницьк, от в Хмельницькій області, і в Хмельницькому. Популярний такий рух?
ну, люди дивуються, коли я їм, ой, а що це у вас таке? Це не мед, це варення? Тобто, ну, багато хто не бачив, так? Угу. Тому що хто не сидить там в інтернеті, так, то він і не знає про таке. Я не знаю, наскільки в Хмельницькому. У мене Фейсбук мій має всю географію України, угу. Інших країн, наприклад, передають і за кордон. Класно. Ось, і я не можу так сказати, наскільки популярне. Ну, приймають дуже гарно хмельничан. Угу. Тобто, продаж ти основний свій здійснюєш в Фейсбуці, так? Там всі твої знайомі і так далі. Так, так. Ну, а, звісно, зараз ще ВКонтакті закрили, зараз буде взагалі. Зараз буде один Фейсбук. Пік продажів. Так, що ти плануєш от найближчим часом? Можливо, ще якісь виставки, де тебе можна буде зустріти з твоїм варенням, посмакувати, якщо хтось не встигне сьогодні, наприклад, в розіграші, наприклад, нашому сьогоднішньому? Ну, я планую, так от готуюсь, якщо буде фестиваль «Медовий спас», угу. Це основне, він, угу. Минулого року він був 3 дні, ось, я хотіла би потрапити туди, взяти, угу. участь. А я не знаю, чи якщо будуть найближчим в червні якісь заходи, то можливо. Обов'язково взяли, так, би. Так. Ну, взяла би участь, так, задоволена. А чому до медовий спас? А чого, що варення має до спаса? Ну там виставляється. Ну, справа в тому, що вже досить багато тоді нового варення, так, за літо наготується. Ага. І мед, варення, люди йдуть подивитись. А що медовуха має до медового спасу? Вона з медом? Ну, почекай, ну, медовий спас також вважається якимсь релігійним святом, якщо зараз докопуватись до всього. Ніхто медовуху в церкві не святить, знаєш, там, Сереж? Там ж не тільки мед, там і рукоділля дуже, угу. багато. Тобто, а це десь між солодощами, рукоділлями. У мене є чудова ідея, у нас на вихідних буде фестиваль, куча людей поприїжджає з... Будете продавати з пивом. Будь ласка, з пивом всім. Засвистить. І поліція нічого не скаже. І вроді всі алкоголь споживають, але ж варення всі бачили. Хотів запитатися. Я на тільки розумію, що одна з ізюмінок крафтового виробництва, те, що виробляється невеличкими партіями, так? Там, так. По 10-20-30 штучок. Яка була найбільша партія, допустимо, якщо на замовлення? От є такі люди, які там прямо от, на район, каже, нам тут дунаївці дзвонять, нам треба 30 тисяч варення баночок з пивом. Такого не було? Ні, не було. Ні, ну є проєкти, які, наприклад, пропонували більше 100 баночок, але там були терміни дуже стислі, так? Стислі. І я, ну, побоялася. Чому? Ну, тому що я одна цим всім займаюся. Це от все від початку, так, перебираю, мию, там допомагають домашні, але основна нагрузка на мене. І потрібно це все, і етикетки клею я, і зав'язую ленточки. Добре, що хоч пиво вдома не почала ще варити, що для того, для того. Я варю сир. Серйозно? Да. Чи не додавала нікуди? Ні, сир ні. Ну, можливо, скоро впровадиш разом просто варення, сир, це ж також поєднується. Ні, я не хочу свою корову. Зрозуміло. Так, зараз можеш звернутися до усіх хмельничан, запросити їх посмакувати, в принципі, твоє варення. Сказати, як тебе можна знайти в Фейсбуці? Можна знайти в Фейсбуці за хештегом «Сонячне варення», разом пишеться. Я викладаю новинки в групі і постійно є в наявності якісь цікаві варення. Також є пропозиції там, до днів народження, до інших свят. Будь ласка, шукайте. Звертайтеся. Тепер робимо селфі з нашим гостем і з варенням, чи хочеш, щоб варення було видно гарно. Так, Сережа, підсередньо нас побили ще. Оп.